Якщо почуття безконтрольної тривоги та занепокоєння буває частими гостями у вашому психологічному просторі, якщо ви рідко можете зловити себе в моменті, адже знаходитеся думками в тому, що було, і в тому, що буде, пропоную спробувати програму роботи з надмірною тривогою та дратуючим занепокоєнням. Програма ґрунтується на результатах власного наукового дослідження та опробована на групі людей. Результати роботи показали відчутні зміни у бік покращення психологічного стану учасників. Техніки роботи з тривогою та занепокоєнням будуть розбиті на три частини. Ми перейдемо до корисних психологічних вправ із трьох основних психотерапевтичних блоків, які допоможуть впоратися із завданням об'ємно. Курс спрямований саме на врівноваження психічного стану. Він не створений для абсолютного подолання тривоги, але може гарантувати допомогу у тренуванні вміння свідомо контролювати свої стани. Для того, щоб насолодитися чаєм, необхідно перебувати у моменті, коли ви п'єте саме цей чай. Відчуваючи теперішній момент, можна відчути й тепло чашки у своїх руках. Тільки зараз можна насолодитися його ароматом, смаком та вишуканістю. Якщо ви будете розмірковувати про минуле або турбуватися про майбутнє, то пропустите цей досвід. Адже ви дивитеся на чашку, але не помічаєте в ній чаю. У житті відбувається схожим чином. Якщо ви не присутні в ньому повністю, то воно проходить повз. Минуле скінчилося, майбутнє ще не наступило. Тіт Нат Ханн. А тепер давайте познайомимося ближче та спробуємо визначити, як покращити ваш психологічний стан. Мене звуть Мілана Опанасенко, я психолог та майбутній психотерапевт. Зараз працюю над створенням свого психологічного центру та бренду «Мілке». Цей курс представлений у аудіоформаті, але також готується у відеоформаті. Під кожним відео буде посилання на кожну частину курсу, і таким чином ви зможете пройти його як міні-серіал. Перед початком та після проходження цього курсу я дуже рекомендую вам відкрити тест Taylor-TMAS. Справді рекомендую вам знайти та пройти цей тест. Він безкоштовний, відкритий для всіх. Та перевірити свої результати після курсу. Тому що до та після це будуть дійсно різні показники, за умови, якщо ви будете регулярно та чесно виконувати всі завдання. Цей курс є благодійним, тому запрошую вас також проявити благодійність та увдячність моїй роботі пожертвувати будь-яку суму на будь-який постійний збір фонду, якому ви довіряєте. Сьогодні ми зробимо з вами практику візуалізації та опредметнення. Дослідимо наявність тривоги в нашому тілі. Поговоримо на тему того, як виглядає ваша тривога. Знайдіть час та місце для роботи саме зараз. Має бути зручно та тихо. Поставте собі перше запитання. Що тривога означає для мене? Ще раз. Що тривога означає саме для мене? Яке її значення? Що таке тривога для мене? Наступне. Які прояви тривоги у мене були? У чому моя тривога взагалі виражається? Яка вона моя тривога? Давайте повторимо. Які прояви тривоги у вас були? У чому ваша тривога виражалась? Яка вона ваша тривога? Наступне запитання. Як тривога перешкоджає вам здійснювати ту діяльність, яка для вас зараз є важливою? В чому саме тривога вам перешкоджає? І ще одне дуже цікаве запитання. Чи є щось продуктивне у стані вашої тривоги? Можливо, ви навіть знаєте про якийсь бонус, який ви отримуєте, коли надмірно хвилюєтеся. Що б це могло бути?
У кожної людини завжди є якийсь плюс, який вона відчуває і отримує, коли знаходиться у постійному переживанні тривоги. І дуже часто людина не може позбутися тривоги саме через те, що вона просто перестане отримувати ось цю важливу для неї річ. Вам потрібно зрозуміти, що це за річ може бути. Наприклад, коли я тривожусь, я тримаю усе під контролем. Або, коли я тривожусь, нічого не спіймає мене зненацька. Коли я тривожусь, я буду до усього готовий. Але спойлер, це дивовижно. Проте якраз людину, що перебуває у тривожному напруженні, дуже легко спіймати зненацька. Адже довго хвилюючись, вона стає менш обачною. Цим станом керують наші думки. З думками ми будемо працювати пізніше. Отже, я сподіваюся, що ви знайшли річ, яка приносить вам певний плюс у вашому стані тривоги. А зараз зацікавте себе. Давайте створимо собі, в лапках, вигоду не турбуватися. Ми тепер знаємо наші бонуси від почуття тривоги, яку ми переживаємо. А тепер давайте знайдемо бонуси від протилежного відчуття. Що це за протилежне відчуття для вас? Є стан тривоги, а є стан... Що це може бути за стан? Протилежний до стану тривоги. Це може бути стан розслаблення, спокою, довіри до ситуації та життя, довіри до себе, розуміння, що ви будете готові у будь-якому випадку, не обов'язково, наприклад, тривожитися. А тепер складіть свій список. Що б ви мали або що б ви відчували, якби хвилювалися менше? Наприклад, мій сон буде міцнішим. Я зможу насолоджуватися спілкуванням. Мені буде простіше спілкуватися. Жити загалом стане спокійніше та легше. Я відчуватиму радість повніше. І так далі. Повертайтеся до цього списку щоразу, коли ваш мозок буде обирати між станами. Це був швидкий пошук мотивації, а ми продовжуємо нашу роботу. Заплющте очі і згадайте будь-яку хвилюючу подію, яка часто викликає у вас тривогу. Уявіть себе зараз в епіцентрі такої ситуації впродовж хвилини. Які відчуття з'явилися у вашому тілі? Це може бути ступор, коли взагалі ніяких відчуттів немає. Тобто ви наче завмираєте, застигаєте у цьому стані. Це може бути навпаки гіперактивний стан, коли людина постійно рухається, в неї виникає тремор, тобто трясіння всього тіла або певних частин. Людина не може заспокоїтися і постійно рухається, бігає, проявляє свою тривогу. Можливо, ви відчули тепло чи холод у тілі. Наприклад, це може бути неприємне тепло всередині, у зоні сонячного сплетіння. Також неприємний та дискомфортний холод, який наче мурашками пробігається по вашій спині. Після того, як ви зрозуміли, як ваше тіло реагує на хвилюючу ситуацію, в якій ви зараз перебуваєте подумки, зверніть увагу на почуття, емоції, які ви зараз переживаєте, і також на думки, які виникають у процесі. Та зауважте те, що почуття та думки – це різні речі. Почуття та емоції можуть бути «я наляканий», «мені сумно», «Я дратуюсь», «Я злий». Думки можуть звучати так. «Це катастрофа», «Я не знаю, що мені робити», «Я не впораюсь», «Це кінець» і так далі. По можливості запишіть для себе ваші емоції, почуття та думки. Просто означте їх для того, щоб краще запам'ятати та порівняти з наступними кроками. Складіть загальну картину вашого переживання тривоги, як саме це виглядає, та зафіксуйте цю картину.
Тепер подумайте, опираючись на попередню картину, як саме ви би хотіли себе поводити. У нас завжди є цей ідеальний образ, якого ми прагнемо, навіть якщо він певною мірою казковий. Знову згадайте себе у цій хвилюючій події. Уявили, як би ви хотіли поводитися у цій ситуації? Якими б думками хотіли оперувати? Які би почуття переживати? Зафіксуйте цю картину для себе. Вона вже буде нова. Але прошу не уявляти щось надмірно фантастичне. Спробуйте створити щось на крок на два ближче до вас. Але не думайте на 100 кроків вперед, тому що мета має бути більш-менш досяжною. Отже, як би ви хотіли себе відчувати у тривожній ситуації? Що це може бути? Наприклад, в тілі можуть до сих пір бути ті ж самі описані вами вище відчуття. Застигання або навпаки надмірна реакція. Нехай це все залишається. Але уявіть, що саме ви би хотіли, щоб з цими реакціями відбулося. Наприклад, ви до сих пір відчуваєте тремор, трясіння або застигання. Але ви знаєте, що у цій уявній ситуації ви би могли себе заспокоїти, ви би могли зосередитися на своєму диханні, взагалі згадати про нього і таким чином заспокоїти своє тіло. Або ви могли би порухатися певним чином, до якого схильні саме ви, які рухи можуть вас дістати з застигання, з вашого ступору. Або навпаки, які рухи могли б вас заспокоїти, якщо ви надмірно рухаєтеся, коли переживаєте. Звичайно, далі ви отримаєте інструменти для роботи з тілом, емоціями та думками. Але вже зараз у вас є речі, якими ви користуєтеся, без додаткових знань. У вас є речі, які вже зараз вас заспокоюють та врівноважують. Подумайте про ці речі. Як саме можуть змінитися ваші думки? Якщо до того ви думали, що це кінець і ви не впораєтеся, то у цій ситуації, у новій картинці себе, ви можете думати абсолютно схожим чином. Але додаючи, що ви знаєте, що ви впораєтесь, ви переживете цю тривожну ситуацію, вона трапляється з вами не вперше, і ви вже проходили це, але далі ви навчитеся діяти інакше. Отже, зафіксуйте цю нову картинку для себе. Сподіваюсь, вона не стала гіршою. Спробуйте створити себе в цій картинці інакшим. Це ви вже зрозуміли. Тобто це досі ви, але ви інші. Ваша реакція та поведінка інші. І основне, що вони вам подобаються. Ще раз уявіть та зафіксуйте для себе ці речі. Ваша тривожна ситуація, з якою ви прийшли до мене на курс. З чим саме ви хотіли би попрацювати? Я думаю, що у вас є така ситуація на думці. Отже, новий ви у цій ситуації. Ваші нові думки, ваші нові тілесні переживання, ваші нові емоції. Що це було би? Візьміть для себе якийсь час, щоб подумати та уявити це. Ми почали процес пошуку відповідей на важливі питання. Чому, як та для чого у мене моя тривога? А тепер розслабтеся та поверніться до своїх повсякденних завдань. Далі нас чекатиме перший психотерапевтичний блок роботи з тривогою. Робота з тілом. Ви дізнаєтеся про два види лікувального дихання. Дихання релаксації та вогняне дихання. Зустрінемося на першому уроці.